про схід, і зокрема Бахмут, далі будемо говорити. Сергій Черевата, речник східного групування військ, з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам. Добрий ранок. Для початку попрошу, скажіть, як минула доба на вашому напрямку? Доба минула в дуже інтенсивних кривавих боях, в першу чергу на Бахмутському напрямку. Ворог зосереджено намагався і надалі робити все, щоб оволодіти Бахмутом. 34 боєзіткнення відбулося, 479 разів ворог різними системами і калібрами, як ствольної, так і реактивної артилерії, бив по нашим позиціям. 4 авіанальоти відбулося. В цих боях 149 окупантів було знищено, 160 зазнали поранень, 6 потрапили до полону. Також підбито 2 ворожих БМП, 2 бронеавтомобілі, 3 безпілотних апарати, склад з боєприпасами польовий та гармату Д-30. Ганна Маляр нам повідомила дрібку новин про Бахмут. Зокрема, каже про те, що попри ляпання язиком, росіяни підтягують свої десантно-штурмові загони до міста. Це щось нове, чи, в принципі, такі військові російські структури там і до того були? Вони почали вже десь більше місяця назад підтягувати і десантні підрозділи, мотострілецькі свої. В силу того, що своїм героїзмом, професійністю наші військовослужбовці досягли того, що щодоби наносили колосальні втрати злочинному угрупованню Вагнера, яке, по суті, було монополістом на цьому напрямку. Відтак ворогу доводилося доповнювати своє угрупування за рахунок інших підрозділів. Тому захисники Бахмуту, по суті, з обмеженими ресурсами, на вольових якостях, на надзусиллях, робили все, щоб, по суті, знищити це терористичне угрупування «Вагнер» для того, щоб вибити головний такий потенціал ворога значний, щоб і їхні побратими, які в цей час навчалися за кордонами в Україні, готувалися до успішних операцій по звільненню України. Ми все частіше говоримо про те, що поміж регулярними російськими структурами і по цій зеківській структурі вагнерів трапляються конфлікти регулярні. Причому Вашингтон-Пост описує нам один із свіжих про те, що Пригожин пропонував нібито нам здати позиції російських військ. Знову ж таки, я дуже з осторогою ставлюся до таких новин, оскільки це можуть бути якісь певні маніпуляції з боку самих росіян. Потім ми пригадуємо, як Пригожин говорив, що це регулярні війська, російські втікають, виявляється потім, що самі вагнерівці втікали. Наскільки розгортається цей конфлікт? Чи все-таки це щось таке показове, яке нам ніяким чином не сприяє? Ну, звичайно, що нам сприяє будь-який розбрат серед ворога. Він присутній в силу того, що дуже сегментоване угрупування. Ворог, програвши в головному, в своєму задумі на стратегічну операцію, він думав, що він візьме за дні або тижні всю Україну, або значну частину, столицю. Тут втягнувся в більш ніж року війну з потужним ворогом, який мотивований захищати свою землю. Відтак на ходу мінялися командувачі, мінялися концепції, мінялися підрозділи, з які задіялись, в тому числі почали задіюватись, м'яко кажучи, нетрадиційні підрозділи злочинців. Більш того, зараз от у них головна проблема якраз ніякий не снарядний голод, у них проблема якраз з особовим складом. В першу чергу меншою мірою кількістю, більшою чергою якістю, бо вони... Але з кількістю це є питання, і вони набирають уже оцих елемент кримінальний, вже за нього змагається не тільки сам Пригожин, якому обмежили суттєво, але й створюються так звані роти «Шторм-Зет», з людей, у яких є питання з правоохоронною системою, задіюється і бойовий армійський резерв, і територіальні війська. Тобто ворог тягне все, що може, тому що, щоб якраз... закрити питання з особовим складом і намагатися продовжувати динаміку наступу на наші підрозділи в бажанні виконати волю політичного військово-політичного керівництва, щоб досягнути хоча б якихось сталих результатів, ну як до прикладу там взяття Донецької області, що для них вже стає просто все більше і більш примарніше з кожним програним боєм, але тим не менше іншу логіку це важко пояснити. Просування є, попри все. Про це нам Міноборони повідомляє, так охарактеризовують ситуацію вустами Ганни Маляр довкола Бахмуту. Перше моє питання
Чи можемо ми говорити про ці просування? Як вони зараз виглядають? І чи вдалося ворога якомога далі відтіснити, наприклад, від тої дороги життя в Бахмут? Тут треба розуміти логіку цих просувань, тому що багато там і західних ваших колег до мене зверталося, і вітчизняних, в розумінні, що це там якась значна наступальна операція, і нібито чи там та розрекламований контрнаступ. Насправді ці просування вони відбувалися в рамках нашої оборонної операції. Тобто в нас всі ці місяці в районі Бахмуту і в деяких інших районах Сходу ми вели успішну оборонну операцію, спрямовану на зниження потенціалу ворога суттєво, вибиття його. І коли у нас була можливість, от цих останні дні, ми проводили контратаки на тих з умови покращення наших умов наших підрозділів для виконання бойових завдань. І з умовою, знову ж таки, нанесення шкоди ворогу, в тому числі відкидання його з більш вигідних позицій. Оце це і була логіка цих контратак, і вони там не тільки є у нас можливість, але якщо ми бачимо загрозу особовому складу, великому втрат, ми бачимо, що мали ймовірний успіх на цьому напрямку. Ми такі контратак не проводимо. Вона це все всебічно робиться всебічним плануванням з максимальним дотриманням всіх правил військової науки. Тобто, чи правильно розумієш, що просування є в нашій обороні? Знаєте, як казали колись москалі, ми тут дозволю собі зацитувати, ми ще не починали. Так, це абсолютно правильна логіка. Тобто, там немає ніякого великого контрнаступу, є успішна оборонна операція по Бахмутську, на Бахмутському напрямку, в рамках якої проводяться також і контрнаступальні дії. З постачанням їхнім, чи є зараз проблеми з огляду на те, що ми бачимо останніми днями величезні бахи, зокрема в тому ж таки Луганську, як кажуть наші військові фахівці в ефірі, що це поки таке промацування? Так, у них наші сили працюють над тим, в тому числі ракетні війська і артилерія, щоб системно нищити їхні шляхи постачання, системно нищити їхні польові склади, системно нищити всю їхню логістику. Відтак, ця робота триває постійно. Проте, на жаль, ще у ворога є можливості і по артилерійським снарядам, по ракетам, по стволам вони ще мають перевагу над нами, і ми якраз такою, знаєте, волею своєю і розумом намагаємося перебити їхню просто кількість і таку, знаєте, ставку на просту силу, там, да, таку грубу, і кількість ми перебиваємо розумом і, знаєте, якоюсь там такою метикуватістю, волею нашою. І ще маємо декілька хвилин. Хочу поговорити про інші напрямки. Північніше від Бахмуту, Лиман, Куп'янськ, ось туди. Якою ситуація зараз виглядає? Там ворог уже багато тижнів підряд цей напрямок лідирує по артилерійським ударам. 578 разів за цю добу обстріляв він наші позиції. 3 боєзіткнення відбулося, 17 авіаударів. Наші воїни в цих боєзіткненнях знищили 53 окупантів, 105 зазнали поранення. Також знищили 2 танки, один з яких найновіший окупанта Т-90, бойову машину піхоту, 4 безпілотники, і 2 польові склади з боєприпасами, 1 гармату і 2 міномети. Тобто ми можемо говорити, що там активніші, я боюсь зараз неправильний висновок зробити, активніші бойові дії? Більш активніше в артилерійському ураженні, але менш активніше безпосередньо на полі бою. Ну, на Бахмутському напрямку за цю добу 34 боєзіткнення, на Лиманському 3. Там діють тільки регулярні війська ворога, ну, вони теж з різних компонентів складаються. Десантники, мотострілецькі підрозділи, піхота, тобто є так званий цей бойовий армійський резерв, територіальні війська, тобто вони стягують все, що можуть, але це регулярне військо, і на відміну від вагнерівців, яких просто кривавою, я б сказав, дисципліною змушують іти іноді в атаки, там воно більш, скажімо так, з дотриманням якихось військових правил війни, там розвідка, і коли вони попадають під наш щільний вогонь, під контрудари, вони набагато обережніші і відступають.
Бачите, як регулярні війська, то можна артилерію стріляти, а все-таки рахувати кількість людей. А як вагнерівці, то можна не сильно то й рахувати. Виходить така логіка. Так, хоча у них теж досить багато артилерії, але тут ще її більше. Я пригадую, як ваші колеги з Таврійського напрямку говорили про загороджувальні загони, які працюють там. Тобто той, хто не хоче йти в атаку там або поранений, їх там добивають просто. Чи на ваших напрямках мають такі структури росіяни? Абсолютно. У Вагнера це вся їхня дисципліна, вся їхня логіка, вся їхня якась така квазі-успішність, я би сказав, тому що у них є все-таки територіальне просування, і на відміну від багатьох інших армійських підрозділів. Але це досягається таким екстенсивним шляхом, з такими величезними втратами, що важко назвати це успішним. Чому я кажу, це квазі-успішне? Тому що так, іноді ти просовуєшся на якісь відстані, але ти все це можеш втратити за умови, коли ворог вже буде підготовлений і за всіми правилами військової науки просто приведе правильний наступ. Але для них ця логіка якихось досягнень і звітів перед своїм керівництвом за будь-що, вона переважає якісь елементи здорового глузду. І буквально хвилинка, я би ще хотів трошки південніше Бахмуту ситуацію обговорити. Я, правда, не зовсім розумію, яка у вас межа повноважень з Таврійським напрямком, тому ви мені зразу розкажіть. Авдіївка, це ще до вас чи вже ні? Ні, це вже до мого колеги. Я зрозумів. Ось так виглядає ситуація. Пане Сергію, дуже дякую за ці відповіді. Дякую. Сергій Череватий, речник Східного групування військ, був з нами на зв'язку. Ми довідалися про ситуацію на Бахмутському напрямку, а також північніше.